8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український армієць загинув цієї ночі на сході країни. І на ворожій протипіхотній міні на околицях Мар'їнки підірвався мирний житель. На щастя, його травми не були смертельними. Загалом за добу противник 4 рази відкривав вогонь по позиціях Збройних сил. Біля Шумів застосовував 120 міномети, а по околицях Авдіївки ворог бив з кулеметів і гранатометів. На провокації наші армійці відповідали вогнем. Воги кидають з підствольників. От. Рядом то артилерія чутно працює постійно з утра до вечора. От. А так все в штатному режимі. Автомати, ПКМ. По вас, так? Ні, рядом, да, працюють по хлопцям тут. По вас от. Не стріляють з важкого? Ну, поки що з важкого ні, тому що у нас відстані дуже маленькі. От. І можуть своїх зацепити. Дії Росії на кордоні з Україною – частина агресії Кремля проти Європи. Про це за підсумками дводенного саміту НАТО у Ризі заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, розташування російського контингенту вказує на можливу підготовку до нової військової операції проти нашої держави. Тож Європа має показати силу, стверджує Кулеба, і додав, що Україна пліч-о-пліч працює з європейськими партнерами, аби укласти та втілити цілісний пакет стримування Росії від військових дій. Враховуючи серйозність загрози, яку несе потенційне нове вторгнення Росії в Україну, європейський континент зараз може опинитися у дуже критичній ситуації. Ми вважаємо, що необхідно проявити силу, щоб потім не довелося її застосовувати. Відповіддю стануть санкції. Жорсткі обмеження проти Росії через її агресію щодо України готові запровадити Сполучені Штати. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, у Вашингтоні впевнені, що Москва має план вторгнення в Україну, але не знають, чи там ухвалили рішення про його втілення. Блінкен зазначив, що останнім часом різко зросла кількість пропаганди проти Києва у соцмережах. Востаннє таку активність спостерігали перед вторгненням Росії в Україну 2014-го. Блінкен закликав Кремль відвести війська від українських кордонів, а також припинити дестабілізацію і провокації. Ми чітко дали зрозуміти, що в разі, якщо Росія і далі йтиме шляхом конфронтації щодо України, наша реакція буде рішучою. Зокрема, йтиметься про радикальні економічні заходи, від яких ми в минулому відмовлялися. А Євросоюз запроваджує нові санкції проти Білорусі. Пакет обмежувальних заходів набуде чинності вже сьогодні. У чорному списку 17 осіб та 11 компаній, які, на думку європейських чиновників, брали участь у створенні штучної міграційної кризи. Біженці й досі перебувають у логістичному центрі біля білорусько-польського кордону. На батьківщину повернулися понад 1000 громадян Іраку. Що буде з іншими, наразі невідомо. Напередодні Лукашенко заявив, що готовий зупинити транзит енергоносіїв до Європи, якщо Польща закриє кордони з Білорусі. Українських лікарів із 1 січня зросте зарплата. Мінімум складатиме 20 тисяч гривень. Про це напередодні заявив Володимир Зеленський. Він виступив із щорічним посланням до Верховної Ради. Президент зауважив, що на збільшення виплат варто розраховувати і вчителям. Середня заробітна плата лікаря в державі Україна буде 24 тисячі гривень. Ми вперше починаємо гідно ставитись до лікаря. І не тільки тоді, коли нам це потрібно. І я впевнений, що в своєму наступному посланні через рік такі самі слова я скажу про заробітну плату наших вчителів. За минулу добу в Україні майже 12 тисяч нових випадків ковіду. Одужало вдвічі більше, понад 26 тисяч. Від ускладнень померло 557 пацієнтів. А у шпиталах напередодні понад 3,5 тисячі хворих. Найгірші показники поширення вірусу у Києві та області – на Полтавщині, Запоріжжі, Донеччині і Вінниччині. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані більш як 11 мільйонів 200 тисяч людей. Омікрон дістався Сполучених Штатів, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Інфіковані та контактні особи на карантині. ВООЗ заявили, стрімкому ширенню нових штамів сприяють ігнорування вакцинації та низький рівень тестувань.
Водночас Європа нині потерпає переважно від варіанту Дельта. У Німеччині кількість летальних випадків серед недужих сягнула максимуму за останні 9 місяців. Від ускладнень інфекції померли 446 людей. А у Польщі коронавірус минулої доби забрав життя понад 500 хворих. Нових випадків – майже 30 тисяч. У тамтешньому МОЗі кажуть, це найвищі показники в країні з квітня. Усього в світі зареєстрували понад 660 тисяч нових інфікувань. Близько 8,5 тисяч людей померли. Уламки літака часів Другої світової знайшли на Прикарпатті. Натрапили на них пошуковці випадково у лісі за кілька десятків кілометрів від Івано-Франківська. Які факти вдалося з'ясувати дослідникам, знає Жанна Дучак. Дослідники кажуть, на цій території багато артефактів. Нині ж полюють на уламки військового літака. Ми знаходили деталі по тій от діагоналі, тобто траєкторія була десь звідти сюди. Тобто там уламочки, тут була найбільша концентрація, власне, уламочків. Частинки акумулятора, двигуна, обшивки. Усього кілька десять шматків різних деталей пошуковці відкопали тут за лічені дні. Ця річ є тримачем бомб на крилах. От під крилом це фіксується, і тут якраз от тут фіксуються бомби, які потім просто скидаються. Та найцінніше серед усіх знахідок – ця частинка двигуна літака. На ній збереглося заводське маркування, завдяки чому ідентифікували повітряне судно. І так, і 153-й з номером двигуна 62-34-47, це 46, а то 47. В 41-му році, в 7-му місяці, 10-те число, якщо я правильно пам'ятаю дати, попав в аварію. Даний літак знищив, як говорять місцеві, більше ніж 200 німецьких воїнів, але все ж таки був підбитий. Для того, щоб не впасти на хати сельчан, він розвернув літак з села якраз на цю гору. Тут і розбився. Саме навколо місця падіння і знайшли більшість уламків. А ще ось цю могилу пілота. Розпізнати, хто саме був в тому літаку, неможливо. І отут він, по ідеї, він тут і похований. Йому і поставлений цей даний пам'ятник. Знайдене в лісах дозволило продовжити пошуки в архіві. І якщо просто звірити дати, коли він впав, і дати запису в журнали, як версія з пілотом даного літака, міг бути Титов Олексій Нікітович. За 4 роки пошуковці виявили близько сотні літаків. Ідентифікувати змогли кожну третю машину і її пілота. Щоправда, більшість із них німецькі. А уламки винищувача, знайдені біля села Ганусівка, дослідники передадуть до Державного музею авіації імені Антонова в Києві. Жанна Дучак, Знойфтонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Пиво з консервованого гороху та червоної капусти почали варити в Ісландії. Такий рецепт підготували спеціально до Різдва. Виробники запевняють, напій має попит. Чи смакує оригінальне пиво, дізнавалася Вікторія Парфенюк. Із наближенням новорічних свят виробники різної продукції намагаються всіляко здивувати покупців. Подекуди вдаються до досить дивних на перший погляд експериментів. Так у Рейк'явіку в одній із місцевих пивоварень готують хмільний напій із гороху та капусти. Це бурштинове пиво злегка приправлене гвоздикою. Вміст алкоголю 5,2%. Боби й капуста є основою цього напою. Але на смак і не визначиш. Так, це дуже смачно. Такі інгредієнти обрали неспроста. В Ісландії на святковому столі обов'язковими є копчена бараняча ніжка, а також горох і капуста. Традиція їсти 2 гарніри на Різдво походить ще із тих часів, коли взимку було важко знайти свіжі продукти. Та нині вони навіть у пиві добре смакують відвідувачам. Мене здивувало, наскільки це смачно і приємно порівняно з тим, коли ви бачите, як вони насипають горох і капусту в міксер. Пиво з капусти та гороху вже стало справжньою родзинкою в країні з населенням 370 тисяч осіб. Перша партія напою із 6 тисяч банок розійшлася за кілька годин. Згодом продали ще 18 тисяч. Тоді до пивоварів звернувся найбільший виробник продуктів харчування в Ісландії. І виробництво розширили. Окрім смаку, оригінальне в пива пакування. Банка з напоєм нагадує консервування з гороху. Це божевілля. Неймовірно, що хтось додумався таке зробити, але це чудово. А чому б і ні? Сподіваюся на пиво з печінки тріски наступного року. Що теж реально, оскільки в попередні роки пивоварня вже прославилася знаковим різдвяним пивом. З водоростей, стовбурів ялинок і навіть в'яленої риби. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.